доводили, що ну, кістьми ляжуть, а от про мову все ж таки попрацюють, ну от бачимо. Ну, дивіться, якщо говорити про концептуально про процес, то безумовно тут є ну, деякий стимул розглядати законопроект про мову, тому що він дійсно співзвучний з програмою очільника держави. Але якщо ми вже підняли це питання, да, патріотизму, національної ідеї, здорового просування української мови, да, то, безумовно, один законопроект, особливо той, який несе в собі ну, санкційну частину, да, тобто якщо не використовуєш, то санкція, він не є самодостатнім. Після Майдану ми бачили багато дуже цікавих процесів. Обговорення національної ідеї, там, долучення філософів, істориків, художників до розробки, відповідно, деяких наративів по національній ідеї. Да? І таке відчуття, що ці процеси відбуваються абсолютно ізольовано від роботи там, Міністерства інформаційної політики, від роботи профільного комітету. Да? От лише там зараз Княжицький він активізувався, і також всі дуже активні, коли це стосується бюджету на Україну. Катерина, нам підказують, що активізувалися депутати в кулуарах Верховної Ради. Поставимо тут три крапки, продовжимо. Артур Герасимов, послухаємо його. Яка підтверджує, що закон є вірний, і все, що було в ньому прийняте, воно є правильне. Відбувалася дискусія в тому, що стосувалося, наприклад, наглядових рад державних підприємств. І ця дискусія чому є важливою? Тому що іде одночасно і доопрацювання цього закону. Поясню, що я маю на увазі. Наприклад, во фракції блоку Петра Порошенка створена робоча група, яку очолила Оксана Білозір, яка під час оцих дискусій збирає всі ці думки, об'єднує їх і виходить на ті позиції, які у день фінального голосування будуть якраз найкраще і найефективніше робити цей закон. Саме тому я вітаю цю дискусію, яка сьогодні відбувається. Я, звичайно, не вітаю перерви, якими намагаються перервати розгляд закону, але в тому, що стосується дискусій, в тому, що стосується виступів і обговорень, оце є вірним. Ще будуть розглядатися блоки, які стосуються, між іншим, колег-журналістів, засобів масової інформації. Там є дуже багато питань до нього, але одночасно ми розуміємо, що цей закон є важливим і ефективним. Наше завдання – зробити його якомога більш ефективним. Дякую. Мовного питання ще не законне збагачення. Також важливий документ. Пане Артуре. Чули голову фракції БПП Артура Герасимова в кулуарах Верховної Ради. Закон важливий і ефективний. Катерина, ви говорили про національний інтерес і про те, що ці процеси відокремлено відбуваються. У Верховній Раді, і Андрій Парубій, між іншим, спікер про це говорив, що це дуже важливий законопроект. Це буквально мета України, це українська державність, самобутність, маємо його розглядати невідкладно. А де ж тоді той національний інтерес, або який він, який не парламенті? Ну, дивіться, в цілому, якщо подивитися дуже коротко, да, про проблеми нашої національної ідентичності, вони полягають ще в глибокій цивілізаційній проблемі того, що на території України є співставлення або там, ну, скажімо так, деякий конфлікт між католицькою, християнською, мусульманською цивілізаціями. Да? І цей, ну, власне, протистояння або в деяких моментах синергія, воно, власне, заважає знайти одну ідею, да, або одні слова для всіх частин України. Ну, ми ж не будемо сперечатися, що умовно архетипічні образи, казки, мова, вона відрізняється в Херсоні, припустимо, і у Львові. Да? Але важливо розуміти інші речі, що коли такі країни, як Сполучені Штати, Ізраїль, Польща навіть та, розробляли свої бачення національної ідеї, вони перше розуміли проблеми, друге, вони розуміли, на якому етапі знаходиться в цілому розуміння нашої держави і де вона, відповідно, знаходиться в своєму циклі розвитку. Ну, припустимо, Європа знаходиться, ну, скажімо так, в старості свого розвитку, тому що ті ідеї, да, ідеї солідарності, субсидіарності, які народилися після закінчення війни і які були тоді вкрай актуальними і породили християн демократичну ідеологію, да, інші речі, зараз вони вже не надто актуальні, і ми бачимо,
бачимо, відповідно, ну, деяку турбулентність, Брексіт, да, тобто інші речі, які, ну, вимагають реформування від такої комплексної європейської ідеології. Женщина, а Україна на старті ідея, знаходиться. Ідея, яка звучить від депутатів, що кажуть, що цей закон має об'єднати українців, закон про мову. Він не може об'єднати, бо це абсолютно тактична річ. Ну, тобто, не розуміючи того, що ми, ну, які є ключові проблеми, які є у нас історичні переваги. Да? От, припустимо, мало хто знає про старослов'янську мову і того, що вона була там схожа, ну, максимально на українську. Мало хто говорить про те, що Україна це в цілому є, ну, святою землею, да? Як для християн, так і для євреїв, де багато цадиків тут, ну, власне, знайшли своє останнє місце. Да? І мало хто говорить про величність Київської Русі. Тобто, подивіться на соціологію. Люди кажуть, найбільш великі українці – це княгиня Ольга, це там Володимир, да, тобто називають людей з того періоду, але коли ми говоримо про роботу міністерства, ми чомусь, ну, про це не говоримо, а ми говоримо про новітню історію УНУПА, яка знову ж таки грає на найбільш болючих оцих цивілізаційних конфліктах, да, різного розуміння. Відтоді, ну, там аргумент який? Да. УНУПА змагалися за незалежну Україну, незалежна Україна відбулася, значить вони правильно змагалися. Але незалежна Україна, вона ж відбулася для чого? Ми собі задаємо питання, окей, є минуле, да, є там позитивні речі, з приводу яких ми можемо домовитися. Це основна концепція створення будь-якої національної ідеї. Ну, ми навіть коли в Штатах там працювали, і я коли ще навчалася, це відповідно доктрина. Тобто мають бути ті факти, які всі знають і які всі сприймають. І після чого, уже на основі цих фактів, розробляється ключове. Це наша візія як українства у світі завтра. А ми, відповідно, от в цій методиці, в тому числі в цьому законопроекті, шукаємо радянські методи роботи, коли так ми говоримо... Не знаю, да, інших не вміють. Розумієте, в чому питання? І в цілому партії, які задекларували, що вони розробляють національну ідею, що вони, ну, є цивілізаційно там західними, да, відтоді поважають демократію, то вони мають в першу чергу найняти тих самих академіків, істориків, філософів, це вартує у порівнянні з вартістю бюджету там зовнішньої реклами абсолютно копійки. І сформулювати оце цілісне бачення, для зрозуміле для кожного українця, для чого ми живемо тут в Україні і яка наша роль, в тому числі, припустимо, в Європі. Да? Тому що ми маємо колосальний потенціал, бо знаходимося лише на старті розвитку. І тоді кожен українець буде слідкувати за законом там про мову, за концепцією національної пам'яті, за роботою груп, припустимо, по визначенню нашої економічної мети, да? За нашою співпрацею на міжнародному рівні. Тому що чому відбувається в тому числі і там от, ну, конфлікт з Росією? Да? Не лише тому, що Росія робила культурну експансію. Да? Ми ж не можемо, ну, сперечатися, що українське телебачення було наповнене російськими серіалами, да, які несли відповідні образи. Ми не будемо сперечатися, що в Криму найкращим вузом було відділення МГУ, да, а не українські, ну, відповідно, вузи. Тобто російська культурна експансія, вона була. І відтоді зараз, коли світ переживає, ну, досить складну ситуацію, Європа слабкішає, Польща, припустимо, виходить, ну, в лідери Європи, Америка слабкішає, Китай набирає, да, відповідно міці. І стати, відповідно, великим гравцем, в тому числі як культурно, так і економічно в цій матриці, цілком можливо. Але для цього потрібно трошки відійти від шор от нашого коментування. Це важливий законопроект, ці агенти Кремля, а ці агенти НАТО. Да? До широкої дискусії. Ну, припустимо, співпраці з Вишеградською четвіркою, співпраці з ГУАМом, да, країнам, які бачите, так само як, розвиваються. Катерина, заглибилися ми з вами в таке духовне, широке, це і корисно. А тепер я пропоную подивитися на те, що речі, на поверхні, да, лежить насправді, можливо, це є наслідком того, що не робилося ось це широке, про що ви говорите. Але насправді, коли, ну, чуємо про необхідність цього законопроекту, часто говорять, що всі чиновники, ну і всі державні службовці, вони зобов'язані володіти українською мовою так чи інакше. Чому?
Приклад наочний. Не подужав української. Начальник Нацполіції Одещини Дмитро Головін не зміг прочитати текст державною мовою. Це відео потрапило у мережу, і у повідомленні про зникнення дівчинки було всього три речення. Труднощі у правоохоронця викликали слова «11-річна», «мисливці» і «тільки». Через це текст довелося читати кілька разів. Подивимось. Усю ніч підняти по тривозі поліцейські Усю ніч підняти по тривозі поліцейські Балтського та сусідніх районів шукали 11-річну дівчину. До пошуків долучилися місцеві мисливці. Пані Катерино, чи праві ті, хто говорить, що неважливо, якою мовою говорить лікар, аби врятував життя? Неважливо, що там з укромовою в поліцейського, аби тільки вправно ловив бандитів і застерігав скоєння злочинів? Чи це такі непоєднувані питання? Дивіться, державна мова – це важливо. І, безумовно, людина, яка поважає народ, яка поважає себе, не піде виступати в Верховну Раду, не знаючи мови. І насправді, це новий до Пагєпа, да, але людина намагається її вивчати. По ідеї, ти не можеш вийти з українського вузу, особливо авторитетного, якщо ти не знаєш української мови. І це питання комплексне, це питання, власне, до освіти. Але я ще раз наголошую на те, що подібний законопроект, який важливий, який примушує, можливо, більше займатися людей, які йдуть в державну політику, він не формує у суспільства запит на це. Тому що так треба, і під примусом. Абсолютно. А хтось опирається і каже, ні, я не хочу вчити цю мову. И вообще, где она мне пригодится, так? Потому что у нас же говорят на таком русском, по-русскому говорят. Тобто зараз, навіть от я читала декілька досить авторитетних журналістів, і вони кажуть, цей процес можна порівняти з там українізацією, да? Як можна застосовувати такі слова до відповідно цього законопроекту. Тобто я ще раз наголошую, що наша національна ідентичність, яка була б дуже сильною, в яку б вірив кожен українець, має або базуватися на дуже глибоких архетипах, да, на дуже глибоких міфологічних образах, в які люди вірять і на яких вони хочуть бути схожими, да, а потім уже вимагають в тому числі і від чиновників, да, знання української мови, знання української культури, знання української ідентичності і просто не обирають інших. Всі решта речей не будуть працювати. Людина отримала там атестат, отримала диплом, вона отримала якусь кваліфікацію, так, і так далі, але от не вивчила української мови. Не було в неї потреби. В середовищі, де вона ходить в магазин, спілкується у дворі, немає жодної мотивації вчити українську мову, бо ніхто нею не говорить. Якщо вийти в Київський парк і послухати, як там мамочки звертаються до своїх дітей, вони звертаються російською мовою. Моїх знайомих, вони ледь знайшли репетитора українською, а коли дитина пішла бавитися в середовище своїх однорідків, вона стояла, роззявивши рота, тому що вона нічого не розуміла російською. Діти між собою говорять там на русском языке, дівчинка стоїть і ледь не плаче, тому що вона не розуміє. В сім'ї говорить українською, з викладачкою вона спілкується українською, вона вийшла погратися зі сверстниками, і вона не знає російської. До цієї історії, Павло, я розкажу ще одну. На пульс написала глядачка із Закарпаття, яка працює лікарем, і пояснює ситуацію, що до мене прийшла молода дівчинка, років 20, на прийом до лікаря, тобто потрібно там виписати рецепт, дізнатися, що болить, як лікувати, зрозуміти. А вона угорською розмовляє, пацієнтка. І тут реально виникає проблема, коли лікар не може розуміти свого пацієнта. Дивіться, країни, які успішні, да, в них теж є культурне різноманіття. Да? Ми вже чули від Меркель, що мультикультуралізм провалився.
Ну, дивіться, багато країн, які є економічно успішними, ну от Сполучені Штати. Я там досить довгий час жила. В цілому люди вдома можуть користуватися, припустимо, іспанською мовою, але є державна англійська мова. Якщо ти навчаєшся і по ідеї, ну, знову ж таки, людина, яка от на Одещині займає певну позицію, вона не може не мати вищої освіти. Відповідно, вона захищала деякі наукові роботи. У нас мова захисту наукових робіт виключно українська. Ну, тобто тоді питання, відповідно, до кваліфікації цієї людини і в цілому до її диплома. Тому що якби ця людина дійсно проходила всі процеси навчання, вона просто не могла б настільки погано знати українську мову. Ну, давайте будемо відвертими. А якщо говорити про культурну різноманітність, дійсно держава має чітко сказати, у нас є державна мова. Хочеш іти на державну службу, будь ласка, бери курси, займайся. Зараз у нас ліберальна модель, будь ласка, наймай репетитора, займайся. Якщо ти, припустимо, займаєшся приватним підприємництвом і так далі, документи оформлюй на українською мовою, але якою мовою ти спілкуєшся вдома зі своїми там клієнтами, це вже твоя особиста справа. У нас, кажуть, да, притискають мову національних меншин. Дуже часто можна це почути від доволі великої частини депутатського корпусу, і вони виступають проти. Оскільки мови національних меншин, туди відносять і російську в тому числі, на їхню думку, в такий спосіб, через цей законопроект, десь там притискаються. Де зрозуміти межі цього утиску? Якщо ми вдома можемо вільно спілкуватися будь-якою мовою, а там в усіх інших офіційних структурах тільки українською, це можна вважати утиском на мови нацменшин? Утиском можна вважати, коли держава не дає можливостей і не дає необхідних інституцій, де можна мову вивчити. Ну, припустимо, пам'ятаєте, після війни Німеччина почала запрошувати до себе в країну ті народи, які постраждали внаслідок війни. Да? Але нікому не давали громадянства, допоки ти не вивчиш мову. І аби їх права не утискалися, там, будь ласка, безкоштовні курси, дуже якісні, які адаптуються під твій графік роботи. І те саме історія з, відповідно, нашими общинами. Тобто, друзі, якщо дійсно є села, я на виборах часто там буваю, де навіть агітацію потрібно переводити угорською мовою. Але ми, як держава, маємо розуміти, що ці люди потенційно є симпатиками Угорщини чи Румунії. І в будь-яких ситуаціях вони оберуть Угорщину чи Румунію. Відповідно, подивіться, скільки курсів угорської і польської, і вони всі забиті. По Києву так само. Людей є мотивація. Тому що треба вивчити польську мову. Для чого? Для того, щоб поїхати в Польщу. Для чого? Для того, щоб там заробити. Для чого? Для того, щоб потім ці гроші привезти сюди і тут собі купити машину, квартиру чи щось таке інше. З українською мовою люди кажуть, ну і що? Пишуть, володіння українська, російська, так, в анкеті. А не знають ні української, ні російської. Але ми цього не змінимо жодним законодавством, особливо примусовим. Ви знаєте, що дійство рождає противодійство. Да? Якби, примус нічого хорошого. Українська мова має бути цікавою, модною. І людина за промовченням не є такою. Вона і цікава. І малозвучно. Дивіться, вона цікава для нас, тому що ми працюємо в цій галузі, да? Тому ми, мабуть, тут і працюємо. Якщо подивитися на людину, яка не дуже цікавиться політикою, яка не розуміє, куди Україна йде, і на кожному великому шоу кожен депутат каже, що ми знаходимося в поганій ситуації, що в нас все погано, то, відповідно, який мотив людині відчувати цей реальний внутрішній патріотизм? Ну, тобто, якщо подивитися на історію... А патріотизм хіба прищеплюється тільки тим, що там десь там крикнув якийсь депутат, та множимо на 100, так? А потім ділимо і дістаємо той самий результат. Ну, хтось там в телевізорі сказав, що щось погано. Ну, це він сказав, тому що в нього все добре, так? Ну, якби дослухатися до всього, що вони говорять на великих ток-шоу, то невідомо, де ми взагалі опинилися. Дякуючи лише критичності мислення українців, ми ще можемо вважатися і інтелектуальною, і здатною на вчинки нації. Знаєте, мене дуже турбує те, що на фокус-групових дослідженнях, не тих, які там публікуються зараз під вибори, а ті, які американці, ОТРАІ, системно проводять. І там от люди вважають, що завтра буде гірше, ніж вчора. Да?
І вони так вважають не на основі лише там емпіричного досвіду, а в тому числі на основі інформаційного поля. Тому що найкраще опозиції говорити, що все погано. Друга історія. Якщо люди бачать, ну, якщо там ми приводили приклади Ізраїлю, продовжу там ці приклади, да? Ну, погодьтеся, що в Ізраїлі в 70-ті роки було набагато гірше, ніж в Україні. Да? Там нічого не було, були, ну, там такі невеликі кібуци. І, відповідно, але люди вірили в те, що ідеї сіонізму, ідеї, знову ж таки, давньої мови, ідеї того, що нація має певну місію, вони мотивували людей приїжджати, привозити туди ресурси, жити в цих кібуцах і будувати свою державу. Тобто розуміння, до чого ми йдемо, ну і в цілому зараз точка, де знаходиться Ізраїль, і економічно, і політично, ну не найгірша. Причому і влада, і пересічні, вони всі це будували. Абсолютно. А не абсолютно. Так, що свисни куми, ти дурніший, їдьте там збудуйте країну, а ми потім прийдемо до вас на Майдан, вийдемо на сцену і скажемо, дякую, український народи, ми славні, ми пахалі, я і трактор, так називається. Як наше керівництво каже, ви спочатку зробіть, а потім ми вам подякуємо за це. І абсолютно. І в цілому цей приклад, він є доречним, тому що там само був і цивілізаційний конфлікт, і військовий конфлікт, і тим паче, бачачи глобальну мету, люди готові на неї працювати. В Україні дуже багато свідомих людей в регіонах, які готові виділяти свій час, кошти, але їм потрібно розуміти, що це не просто робота там в певній політичній силі, щоб здобути мандат, а що це робота на майбутнє їх дітей. А для цього потрібно пояснити, що, друзі, ось наша історія, да? Ну, вона велична. Ось наше розуміння відповідно України сьогодні. Ну, припустимо, це країна, яка нагодує весь світ. Ми пережили Голодомор, і щоб це скомпенсувати, зараз ми будемо найбільш потенційною країною вторинного там виробництва харчів. Аргентина постачає своє м'ясо в Сполучені Штати, а ми чомусь закуповуємо ряд продукції, в тому числі, не знаю, там з Польщі, припустимо, продукцію. І третя історія, як ми будемо цього досягати, це пояснення, як в глобальній новій економіці, в глобальних процесах, коли виробництво може бути в одній країні, а, припустимо, IT-департамент в другій, а певні там комплектуючі в третій, які оці chains, які ланцюги будуть знаходитися в Україні. І повірте, якби таке бачення було, в тому числі у перших осіб, то не захопили б Крим, не було конфлікту на Донбасі, тому що там в Криму, якщо б було виробництво, не знаю, там якихось комплектуючих для айфону, або підприємства оборонпрому були спільними в публічно-приватному партнерстві, ну, в спільній кооперації з Америкою, то була б інакша ситуація. Так. І це цілком реально, це обговорюється на всіх міжнародних конференціях, що навіть африканські країни вже отримують величезний дохід, маючи оце місце, умовно, між Китаєм і західними країнами, своє місце у виробничому процесі. Ну, бачите, а ми знаємо, що обговорюється в колах наших депутатських колах, бачимо...